Людина-легенда, людина-історія, людина-поезія – так кажуть Врахові про Олексія Калько. За багаторічну сумнівну працю, активну громадську діяльність та знаходи 90-річчя від дня народження. Привітати ювіляра прийшли друзі, рідні, колишні колеги та представники влади. 90-річний наш житель міста Олексій Петрович Калько, громадський активіст, поет, географ, природолюб, людина, яка на сьогоднішній день у своєму віці дуже активно поводиться і допомагає нам у всіх справах. Ми цю людину поважаємо, ми цю людину шануємо. Громадський активіст, поет, природолюб Олексій Калько працював у різних сферах та й зараз, попри свій поважний вік, продовжує вести активне громадське життя та писати вірші. Першою моя була робота в радгоспі, а останньою – в Закарпатському біосферному заповіднику. Пропрацював я на 10 роботах. За своє життя успішно пропрацював. Хоч і народився Олексій Калько на Харківщині, більшу частину життя прожив тут, на Рахівщині, серед гір та полонин. Я дуже люблю природу. 90 років маю, прожив їх успішно. Я завжди про себе дбаю, щоб жилося втішно. Бачу нашу я природу, гори й полонини. Як траплялася нагода, завжди туди линув. Я бадьорість відчував у отих походах. Щастя й радощів зазнав, ніби в нагороду. Багато років відпрацював в Карпатському біосферному заповіднику, підкорив чимало вершин. Його палка любов до карпатського краю, до славних людей завжди виливалась у прозові і поетичні рядки. Він прекрасний педагог, активіст, люблячий батько та дідусь. У нього є талант від Бога, вміння писати вірші, якими прославляє свою батьківщину. Край, який дуже любить, живе в ньому. Та найвища нагорода ветерана праці, педагога та географа – не збірки книжки, які він писав, а визнання й повага вихованців, численних друзів та шанувальників.